Переходимо з вами до в'язання другої частини реглану педгон з V-подібною горловинкою. Ось така у мене вже вийшла конструкція. Вона має необхідну ширину, як я й казала, 44 см. Ось зараз ми колемо, бо я як кладу, то по-різному намірюю. Ось так. А ще можна нам з вами, знаєте, яким чином перевірити, чи правильно ви прив'язали, необхідна чи необхідна вам довжина? Просто покладіть цю конструкцію собі на плечі. І якщо вона вам сидить гармонійно, то це ваша необхідна для вас ширина. Якщо ви хочете, щоб вона була більш вільнішою, то добавте пару сантиметрів. Якщо ви хочете більш, щоб вона вас обтискала, то зменште кількість сантиметрів. У мене вийшла довжина регланного погону, самого погону, не регланного погону. У мене вийшла довжина погону 11 сантиметрів. Заміри я завжди роблю по передній частинці. Конструкція ось таким чином зараз має вигляд. І ми переходимо до вив'язування вже рукава і, звичайно, формування V-подібного вирізу. Ось така у мене є конструкція. Ця конструкція намальована таким чином, якщо ви дивитесь на светр згори. Ось зараз він у вас якраз таким чином і лежить перед вами. Тобто я намалювала. Ось у нас з вами горловинка. Ось вона, бачите, є. Ось наші погони йдуть. І ось передня наша з вами частинка є. У нас тепер ми будемо формувати ось цю частину, тобто наші з вами рукава. І, звичайно, горловинку цю V-подібну. У нас тут з вами 74 петлі по спинці, попереду по 24 петлі, ну і погон ми не чіпаємо. Переходимо до в'язання рукава. І нам потрібно визначитись з вами з довжиною регланної лінії. Що зробила я? Можна використовувати купу різноманітних форм. Можна все, що завгодно. Але для того, щоб зв'язати в річ, яка буде максимально сидіти комфортно на вас, я завжди беру ту річ, яка мені подобається, її заміряю і вже потім в'яжу. В моєму випадку зручна довжина регланної лінії на сьогоднішній день складає 28 см. Я переміряла свою улюблену річ, як кажуть. Тобто це від оцього моменту до оцього моменту має бути відв'язано 28 см. Але оця частинка нашого з вами нашої з вами регланної лінії, де ми формуємо рукав, в'яжеться з прибавками в рукаві саме, а вже не в тілі. А ця маленька частинка буде в'язатися, вже будуть прибавки йти і по тілу, і по рукавам. Одночасно. А вже потім вийде це все на підріз. Поки що до підрізів ми не йдемо. Цю частину відео я також розділю на... Це буде в одній частині, але зараз ми відв'яжемо цю частинку, потім ми відключимося і будемо в'язати цю частинку, щоб вам було зрозуміло лише. Зараз будуть прибавки йти вже не перед маркерочками, перед і після, в залежності, як ми в'яжемо, а всередині ось у цього погончика ми будемо робити прибавочки. Я зараз все це, звичайно, наглядно покажу після того, як це все добре розповімо. Кількість рядів треба розділити, з'ясувати, яку частину ми в'яжемо по рукавам, тільки прибавки, а в якій частині нам потрібно в'язати попереду і рукава, по тілу вирву, тобто спинці і переду, і по рукаву. Є також розповсюджена формула. І ця формула складається з 2/3 частини ви відводите на оцю частинку, а третю частину ми залишаємо на відв'язування, де йде прибавка і по спинці переду, і по рукаву. Всюди, да?
В моєму випадку 28 я розділила на 3 рівні частинки і потім помножила на 2 розділену частинку. Звичайно, округляла все по правилам математики. Тобто на рукав я відвела 19 см, а на рукав і перед зі спинками залишила по 9. 19 см якраз у мене буде і виріс. Потім ми його будемо формувати трішки. Тому прибавки ми зараз будемо робити в рукавах. Окрім того, нам потрібно робити прибавки і попередній частині, бо ми, якщо ми залишимо так, то ви ж розумієте, тут ми вже не робимо ніде прибавки, і передня частинка в нас не буде йти збільшуватись. А нам цього, навіть якщо ми відв'яжемо або ось так рівно, воно буде негарно. Тому зараз ми робимо прибавки в рукав для рукавів в погоні починаємо робити. І попередній частинці ми також будемо робити прибавки. Але нам потрібно вияснити, з якою періодичністю правильно робити прибавки. Якщо в рукаві ми будемо робити в кожному другому ряді, лицьовому для цього, щоб було зручніше, ми будемо робити прибавки, то в горловині нам потрібно вирахувати. Що зробила я? У вас може бути також в кожному другому. Але якщо я буду робити в кожному другому ряді, то може бути дуже-дуже така щільна горловина і негарна. Тобто збільшити більше петель, якщо я зроблю, тому що особливо пряжа товста, і це буде дуже помітно. Тому мені просто потрібно дізнатися, яка кількість у мене петель по спинці, і таку ж саму кількість петель, щоб я мала на виході попереду. Я перерахувала. В моєму випадку 74 петлі у мене йдуть попереду, ой, по спинці. І я вже відв'язала 48 петель. Тому я від 74 відняла 48 петель утриманих. І у мене вийшло 26. Знову розділила навпіл, і в мене вийшло, що 13 сюди треба додати, і 13 в іншу полочку, да? Сюди 13 петель, і сюди 13 петель. А в'язати треба прорахувати, тому я взяла щільність рядів і помножила на довжину реглану лінію по рукаву, де я буду прибавочки робити, бо саме до того моменту я буду і збільшувати свою горловину. Далі вже, мені здається, після 19 сантиметрів заглиблення, то вже буде дуже-дуже-дуже величезне заглиблення, погодьтеся. Тому, а ще в нас оця частинка візьметься, не забувайте, також піде в заглиблення. 19 помножила на кількість рядів, які мені потрібно відв'язати. У мене виходить 42-43 ряди приблизно по моїй щільності. Тобто 19 помножила на 2,25. Не взяла запис, там 42 з чимось вийшло у мене. 42-43 ряди, в залежності буду дивитися по виробу. Я додам, але якщо треба ж також перерахувати. Тобто я беру 42 ряди, ділю на 13 і дивлюсь, яка періодичність петель мені підходить. В моєму випадку по горловинці найбільш вдалий варіант – це 30, де в кожному третьому ряду робити прибавки. І я можу робити їх в кожному третьому до кінця, тобто до 42 рядів. Знаєте чому? Тому що мені потім дві петлі, я їх буду з'єднувати між собою, зроблю їх однією і буде все добре. Тобто я там зайва тільки буду на петля. Ось таким чином. Тому зараз ми з вами трішки прив'яжемо разом. Я вам покажу, що я роблю, як я роблю прибавочки, щоб ви не заплутались. Розрахунки ви можете за мною повторювати в залежності від свого розміру. Йдемо далі. І починаємо в'язати вже наші прибавки. Прив'язуємо все, як у нас тут зберігаємо. У мене йде лицьова. Виворітня, щоб вона не підворачувалася, але якщо вона буде підвертатись, то нічого страшного. З цього ж петлі ми робимо і прибавку одразу в першому ряду. І йдемо далі в'язати наш поличку, да, нашого светрика.
Перекидаємо маркер, бо заходимо в погон. І одразу робимо прибавку. Прибавку ми будемо робити від для маркера ось таким чином. Бо нам потрібно, щоб воно розширювалося в ту сторону. І ось з цієї сторони також підхоплюємо і робимо прибавочки. Ось так. Тобто прибавочки ми робимо вже після перед маркерами. Тут і тут. Тим самим збільшуючи наш виріб. Таке ж саме аналогічні прибавки вам потрібно буде зробити і в наступному рукаві. Потім лицьовий воротній ряд пов'яжете без прибавочок. Наступний лицьовий ряд пов'яжете прибавки тільки в рукавах. А в виворітньому ряду, четвертому, ви робите прибавку вже для поличок. В'яжіть самостійно, якщо є питаннячка, задавайте їх. Ну що, друзі, я маю надію, що ви дов'язали до цього моменту, як і у мене зараз на екрані. Якщо ні, то вам прийдеться знову переглянути попередні моменти відео. Я ж вам показую, що у мене є. У мене є вже відв'язана регланна лінія по рукаву з прибавками. І зараз я перейду на відв'язування регланної лінії, де я буду прибавляти і по тілу, потреба сюди додавати, і по рукаву, щоб це все було однаково і гармонійно. Ось такий у мене виходить светрик, ось така виходить горловинка. Зараз, звичайно, тут ще трішки, воно якби трішки все так завертається між собою. Це зрозуміло, тому що якщо ми так все викладемо, то воно хоч трішки, ну, виці достатньо ось. Ось так вона виходить. Ми потім її обробимо, щоб вона була гарненькою, зробимо планочку чи ще щось, придумаємо це все. Це вже буде окремим відеороликом. І зараз наша задача не тільки прибавки робити по рукаву і тілу, а й з'єднати в коло наш светрик. Тобто ми дов'язуємо до необхідного моменту. Зараз я його розгортаю, тому що я в'яжу ось таким чином, зверху вниз якраз. І ми будемо з вами з'єднувати в коло наші петелечки нашого светрика і в'язати, робити прибавки. З'єднавши в це перше коло, ми будемо робити прибавки по рукавам, а вже в наступному ряду я буду робити прибавки по тілу. Тобто чередувати в одному ряду я роблю по рукаву, в іншому по тілу. Тому що таким чином воно буде красиво. Якщо одночасно робити прибавки, то воно не дуже гарно виходить. Тому я роблю таким чином. Зараз показую, що як я з'єдную. З'єдную я з доволі класичним методом, нічого нового ви не побачите. Просто останню петлю, чи першу петлю лицьову, я перекидаю на робочу спицю, підхоплюю попередню лицьову петлю, ось таким чином, скидаю її і підтягую. Тепер знову повертаю вже нашу, тягну туди і підтягую ще разочок, щоб не було ніяких дирочок. Якщо ви дуже гарно тут підтягнете, у вас не буде нічого. Давайте ще раз вам покажу все. Це повертаю всі на місце петлі зараз. Ви бачите, я ж тут і підрозпускаю, звичайно, одразу. Ось таким чином підніму. Давайте ще раз покажу. Раз. Перекинули петельку, підтягли одразу, повернули назад нашу першу петлю. І ще раз підтягли. Ви так само точно це все робите, ви його в'яжете таким же самим чином. І зараз ми прив'язуємо нашу лицьову петельку першу. Тут гарненько, акуратно прив'язуєте, щоб не сильно розтягти, бо дирочка ж буде, якщо ви розтягнете. Незручно. Так, ще раз підтягнули. І далі ми в'яжемо вже лицьовими. Тут були виворотні, пам'ятаємо, да? Але ми будемо в'язати це все лицьовими. І виворотні нас вже не будуть помітні. Ми якраз прив'яжемо їх, коли будемо управляти горловинку. В'яжемо до маркера, де ми робимо прибавки в рукавах. Ось на цьому етапі.
Я рекомендую перевірити вам, наскільки вам це все зручно, якщо це ви для себе в'яжете просто, чи для якихось близьких людей, які поряд з вами. Ну, як правило, в'яжу такі речі для тих, на кого можна зараз переміряти, якщо ви вперше таке в'яжете, то рекомендую приміряти до себе в цілому. Якщо ви зробили правильні розрахунки, то все-все у вас сяде як потрібно вам, визначившись з потрібною регланною лінією, з усім, тоді ви зможете одягти светрик, як вам буде зручно. Доходимо до маркера вже і робимо прибавки. Я знову вам покажу, тут в цілому показувати нічого, як ми будемо робити прибавки. Прибавки ми робимо в рукав, тому ми будемо підхоплювати з полотна з нашої полички передньої частинки або спинки. Я не перехрещую, щоб наша петля йшла рівненька, красива. Якщо ви не перехрещуєте, то петлі йдуть рівненько. В'яжемо самостійно, і вже потім ми з вами зустрінемося, як я буду показувати другий ряд. Рекомендую, звичайно, рядочок відмітити. Я, звичайно, це також зараз зроблю, щоб ви розуміли, де початок, де ви тут починали. Ну, у мене буде початок ряду потім, але початок у нас зараз по центру йде, бо ми об'єднали в коло, да? Якраз саме початок нашого рядочка. І вже, коли я другий раз приєднаюсь, я вам другий раз потім покажу, як зробити прибавочки в тіло. В тіло ми будемо робити прибавки з рукава. Ось таким чином. Ось так, рядочок я вже відв'язала. Думаю, і ви потихеньку підв'язали, поставивши відео на паузу. А ні, то зараз буду розповідати, що ж ми робимо далі. Далі нам потрібно робити наступний ряд. Це прибавка в тілі. Вперед в поличках, да, светрика, передню частинку і за спиночки. Я показую, як роблю прибавочки я. Тобто я дійшла ось до маркера, знімаю, щоб було вам добре видно, і нам потрібно зробити прибавку. Але якщо я зараз буду тягти отак, як оце воно тут все це є, тому що попередній ряд я в'язала з прибавками, якщо ви пам'ятаєте, да, то мені треба ось аж оцю петлю підхопити, ось отак акуратно, протягти сюди, пров'язати, тобто з рукава беремо, підхоплюємо петлю, одягаємо назад маркер і в'яжемо петлі рукава. Тут уже і краще зробити схрещену, даб не уникнути дирочок. Ось таким чином, бачите? Тут їх у мене вийшло ось так. Щоб не було у нас ніяких дирочок, щоб було гарненько. Зараз рукавчик прив'язую і показую, як ми робимо прибавочку по спинці. На другому маркері, ну, на другому рукавчику ви також саме робите, тільки спочатку ви робите прибавочку по спинці, а потім по поличці. Але принцип дії буде однаковий. Швиденько зараз перев'яжу петелечка рукавчика. Ось бачите, я дійшла до кінця маркера. Також знімаю, щоб вам було зручно. Але в цілому його можна сюди вдягти, бо тут він не буде заважати. Якщо там заважає, то тут ні. І зараз ми будемо робити також знову рукава, тяжечку. Ось її підхопили, прив'язали і в'яжемо. Ось тут у нас уже далі петлі спиночки. І повторюємося з наступним рукавом. Ось таким чином ми працюємо. І вже працюємо, в'яжемо приблизно 9 сантиметрів ще. Тобто, щоб повністю вся регланна лінія у нас вийшла 28 сантиметрів. Я хочу таку велику, довгу собі регланну лінію, бо розмір у мене не маленький. Ви ж можете зменшити довжину регланних ліній, як і на початку, так і на кінці. Тобто, це приблизно десь рядів 18-20. Я буду відв'язувати, вже як відв'яжу, тоді зустрінемось, я покажу про підрізи, поговоримо. Мої дорогі друзі, я маю надію, у вас все виходить дуже гарно, але якщо щось не так, якісь питання, і ви маєте непорозуміння, або рекомендую передивитись попередній матеріал, або питайте в коментарях, і я буду задоволена по можливості давати вам відповіді. І так, дивіться, що я маю. А маю я ось такий вже рукавчик, і на цьому відділила, бачите, рукавчик один. І на цьому рукавчику набрала підрізи. Зараз я розповім ці всі нюанси, тому що я вже, ну, щоб економити наш час ефірний, я думаю, це дуже добре. Ось така частинка відв'язана. Я відв'язувала на око, але ви можете, як сказати, на око, тому що мені потрібно висоту вив'язати. Якщо ж ми поміряємо ось таким чином, то у нас відв'язано 7 см.
Ну, як я вам казала, що я планувала 9, але в залежності від виробу, тому що це об'ємний светр, і якщо я зроблю ще пару сантиметрів, то це буде дуже довго. Але спочатку мені потрібно відв'язати, буде довжину потрібно, і потім відв'язати рукава. Тут, я думаю, без мене ви це справитесь. Зараз я розповім про підрізи трішечки, бо це дуже-дуже важлива інформація. Зараз я вже один рукав відділила, зараз буду відділяти другий, і про нього будемо з вами говорити. Доходимо до маркерочку нашого. Тут у мене дві петельки, щоб маркер не згубити був. Знімаємо маркер, трішки так підтягуємо, щоб не розпустити. І зараз ми будемо набирати петлі на підрізи. Як це я роблю? Дивіться уважно. Ось таким чином. Тобто ниточку беру, підхоплюю мізинчиком, завожу два пальці ось таким чином. Ще раз. Підхопили ниточку мізинчиком достатньо і завели ось так. Ось. Ой, бачите, пальчики? Оп, під ниточку. Оп, ось так. Потім заходимо в нашу спицею і обережно. Ось все правильно зрозуміли. Це і є той самий вузликовий набірний край. Якщо ви ще не бачили це відео на каналі, то я рекомендую його подивитися. А у мене зараз набирати потрібно 7 петель. Я обов'язково все зараз розповім, звідки я їх взяла. 5, 6 і 7. Далі ваша задача перенести всі петлі рукава, або це може бути додаткова ниточка, або може бути волосінь зі спицю, з заглушечками, будь-що, в залежності від вашої зручності. Я знаю, що дівчатка є, на резиночку цепляють. Я, наприклад, ось таким чином це роблю. Тепер що, треба поміняти місцями спицю, цю сюди, а цю сюди. Я ось таким чином в'яжу, знімаю на додаткову ниточку, і просто прив'язую топчиками без накиду і всі петелечки наші для того, щоб зняти необхідну довжину. І зараз я хочу вам розповісти, яким чином я визначаю кількість петель для набору для підрізів. Це дуже доволі важливий момент, і багато хто також за це запитує. Коли ви відв'язали необхідну довжину рукава, розкладаєте на рівну поверхню, ось таким чином, от зараз як це ось я показую, да? Ось від маркера до маркера, у мене вже маркер знятий, один-один залишився тут, від маркера до маркера, кладете сантиметрову стрічку і виміряєте ширину вашого рукава, який утворився в процесі в'язання прибавочок. В цілому, якщо ви все зробили правильно, якщо ви визначили комфортну для вас регланну лінію, яка вам не задовга, якщо довга, то якщо ви хотіли довго, це інше питання. Якщо ви хотіли комфортну регланну лінію, якщо ви все це зробили, то на даний час обхват рукава має бути дорівнювати обхвату вашої руки або трішечки вільніше. В моєму випадку вийшло 38 сантиметрів. У мене обхват руки 36, тобто на 2 сантиметри більше, бо я зробила трішки довшу регланну лінію, аніж мені потрібно. Тобто в моєму випадку мені потрібно робити десь приблизно 25-24 сантиметри регланну лінії. Але цей светр об'ємний, мені хотілося, щоб він був вільний, але не на, ну, не чересчур, щоб він не був на декілька розмірів мене більше. Але і не об облипку, тому що, ну, самі розумієте, це буде дуже негарно. Тому потрібна була така вільна, гарна, комфортна річ. І я вирішила, що мені буде достатньо по моїм таким же речам 27-20. 8 сантиметрів, до 30 максимум. У мене були такі також светри, але з більш тонкої ниточки. Я вирішила, що це буде таким чином. І, звичайно, у мене зараз довжина регланної лінії дорівнює 26 сантиметрів, тому у мене виходить трішки більший об'єм рукава, хоча руки у мене не худенькі. Це також треба враховувати, якщо у вас не худенькі руки.
тобто дві петлі – це навіть в моєму випадку не 2 сантиметри залишку. Да? Тобто 36 – це мій об'єм руки. І дві петлі, ну, для свободи облягання – це дуже малувато. Тому я набрала, приблизно перерахувала, що мені потрібно, щоб була, мій рукав був хоча б на 10 сантиметрів, ой, на 10, хоча б на 10% вільніший, аніж повинен бути. Да? Тобто не сильно повтався, ну і не облягав повністю мою руку. Тобто я додаю ще приблизно 4 петлі мені потрібно. Можна більше, в моєму випадку більше, як ви бачите. Да? Я додала 7 петель, щоб у моєму випадку вийшло в рукав десь в обхваті приблизно 42 сантиметри. Приблизно він буде. 7 петель, тобто 3 петлі я додала, якщо ми будемо говорити про в'язанечко по рукавах, то зараз я вам покажу. Якщо ми будемо говорити по тілу, то в мене буде центральна. Центральна петля з 7 петель, тобто центральна буде в мене виворітньою, всі інші будуть по 3 лицьовими в тілі, якщо ми будемо в'язати. Коли ж ми будемо в'язати рукава і піднімати ці петлі, що ми зробили з вами для рукавів, тобто нам потрібно буде підняти ці всі 7 петель, але ж у нас іще ось тут така ступінь, тому ми будемо піднімати тут ще хоча б одну. Перетинки будемо, звичайно, піднімати. Де зараз мені чимось підхопити? Ой, ось моя спиця додаткова. Ось таким чином, дивіться. Оп, ось оцю. З цієї перетиночки ви підхопите цю петелечку. Ця уйде вниз у вас. І ось. І можна ось тут ще з перетинки. Тобто по дві петлі ви ще додасте для рукава. Я для того, щоб рукав не був дуже широкий, одразу ці петлі, що додаю на підрізи, одразу скорочу. Але коли ми будемо в'язати рукав, я до цього питаннячка повернуся з вами. Ви ж, зараз ми говоримо просто-просто про підрізи. Тому ширина, кількість петель в підрізах – це кількість того, що не вистачає вам для об'єму рукава або об'єму тіла. Бо, можливо, у когось худенькі руки, але доволі таких значних розмірів, але доволі значних розмірів груди, да? Тобто ми беремо, або, наприклад, доволі широка спина, або навпаки, дівчинка худенька, струнка, худенька струнка, але руки доволі повненькі, то оці питаннячка завдяки петлям підріза ви можете відрегулювати. Здається, все я вам сказала, і зараз я покажу, як я приєдную. Ну, тут багато нічого такого зверх великого немає. Я думаю, ви і без мене тут в цьому питанні зможете з легкістю розібратися. Доходимо до кінця. І я вам зараз це все покажу. Ой, чекай. Ось дійшли ми до останньої петлі. Тут потім відріжу, бо не взяла з собою ножниці. І одразу ж, де наше в'язанечко? Ось наші, да, петлі. Поверніть, перевірте, щоб вони не перекрутилися, щоб йшли як рівненько, щоб всі бороздочки, що ви набирали, йшли ось тут до вас. І тоді все добре. І, звичайно, першу петлю рекомендую зв'язати схрещеною. Тобто не за цю стіночку передню, а за дальню стіночку підв'язали, підтягли гарненько і пішли далі в'язати по колу. Необхідно в нашу висоту, не забуваючи, що у вас тут в центрі буде одна виворітня. Це вже як будете дійти до прив'язування. Я думаю, тут ви справитесь самостійно. Стосовно довжини, то я вам одразу скажу, що я десь зараз планую приблизно сантиметрів 45. Я буду дивитися по бобіні самій, наскільки вона буде в мене танути по розмірам, бо приблизно у в'язанячку, да, бо полотно все-таки 45 сантиметрів на 2,25, то десь приблизно рядів 100
від 90 до 100 рядів мені потрібно відв'язати, ще не знаю скільки. Тому я буду дивитися по бобіні, вже буду робити, в'язати рукава, обробляти горловинку. Можливо, якщо я там, наприклад, дов'яжу до 40 сантиметрів, це все зроблю, і в мене ще буде залишатись пряжень, і не так багато, то, можливо, я до кінця і дов'яжу. Але про це все ви дізнаєтесь вже пізніше.